Що дасть українцям новий закон про підтримку ОСББ? Наскільки активно впроваджується реформування у найбільш проблемній сфері нашої держави, у сфері житлово-комунального господарства? Про це все найближчих 35 хвилин говоримо в темі на телеканалі «Поділля Центр». Вітаю я вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Працюємо в прямому ефірі, телефон для зв'язку незмінний 700-776. І нині спілкуємося із нашими гостями – заступником Хмельницького міського голови Анатолієм Макаровичем Нестеруком та головою Хмельницької асоціації ОСББ Юрієм Владиславовичем Хмельницьким. Вітаю вас у нашій студії. Нагадую, що насамперед телефонні дзвінки, тому я перепрошую, якщо буду перебивати, тому що насамперед сподіваюся, що прямий ефір і будуть телефонні дзвінки, люди будуть звертатися і ставити свої запитання. А перше моє стосується того, що от, власне, з 1 липня нинішнього року Верховна Рада України, по суті, прийняла закон, він набув чинності про особливості здійснення права власності у багатоквартирному житловому будинку. Донедавна, та й, власне, зараз відбувається таким чином, що в Україні управління будинків в більшості випадків здійснюють житлово-експлуатаційні компанії, ЖЕКи, як звикли ми говорити. Вони за щомісячну плату з кожної квартири ремонтують будинок, доглядають за прибудинковою територією, десь краще, десь гірше в межах того фінансування, яке є, і тої квартплати, яку сплачують мешканці. Разом з тим, вже близько десятка років, так, пане Юрію, у нас почали працювати ОСББ? 15 років. От, да. У нас вже діють інша форма управління багатоквартирним фондом, будинками багатоквартирними, саме ОСББ. Що, я хотів би... що дасть? Да. Що це дає? Саме головне, що... будинки, тобто квартири давно приватизували, всі мешканці свої квартири. А от останні сходові клітини, підвали, криші було нічийне. Тобто фактично люди ніхто не відповідав. Тобто воно було нічийне. Вроді би і ЖЕК що, надає послуги експлуатаційні. А хто керує, хто цим управляє, фактично не було. І цим законом якраз і врегульовано це питання, що люди відповідають не тільки за свою квартиру, а за останні. Допоміжні всі приміщення теж мають відповідати. Оцей закон, саме головне, отвів відповідальність, ще не тільки права, а ще відповідальність за ті допоміжні приміщення, за сходи і інше. Шириться і інтернетом, і серед людей така інформація, що от з 1 липня все, ЖЕКи в нас ліквідовуються, не буде, хто ж буде займатися тим будинком? Анатолію Макаровичу, насправді, внесіть ясність. Ліквідовуються ЖЕКи чи не ліквідовуються? Як вони працюють в обласному центрі? Добрий вечір, шановні хмельничани. Звичайно, робота житлово-комунальної сфери, житлово-комунальних підприємств – це питання хвилює кожного хмельничанина, кожного. І воно завжди було актуальним і залишається актуальним. Тому що в нас в місті є 1414 житлових будинків, багатоповерхових будинків. І з них, з цих 245, в нас в місті утворені об'єднані співвласники багатоповерхових будинків. Так, то і вже, як сказав Юрій Владиславович, вже на протязі 15 років у нас в місті існують і працюють об'єднані співвласники багатоповерхових будинків. Крім того, житловий фонд нашого міста обслуговує 7 житлово-експлуатаційних контор, які відносяться, є комунальними підприємствами і товариство обмеженою відповідальністю за ДЖЕО. Це обслуговування кооперативних житлових будинків. Це власне тих будинків, які так, вже по суті те саме ОСББ, тільки звичайно, ще у свій час, свого часу, в радянський період, і перші роки незалежності, коли був такий кооперативне будівництво. Будинки ці побудовані за кошти мешканців, і, звичайно, вони, знову ж таки, є об'єднання, яке їх обслуговує. Ну, і хочу сказати про те, що, звичайно, держава робить те, що зараз впроваджується і в Європі, і в інших країнах, будемо казати, в тих же Сполучених Штатах Америки. Держава шукає більш ефективні способи управління житловим фондом. Вона хоче долучити мешканців, щоб кожен відчув, що кожен є господарем свого будинку, чи ну то, що своєї квартири, це факт, тому що в нас в місті 99% квартир, які в житлових будинках, які рахуються комунальними, там квартири приватизовані. І фактично це знову ж таки, це вже приватна є власність. Але хочу сказати, що ні в якому разі ніхто ЖЕКів не ліквідовує. Є система
яка давно вже працює, ну, з радянських часів. Хтось її може критикувати, що там хтось гірше, хтось краще обслуговує житлові будинки. Ми даємо альтернативу мешканцям і кажемо, якщо у вас бачите, що ну, не так обслуговує ЖЕК, як би ви хотілись, будь ласка, ми створити допоможемо, створіть ОСББ. А зараз цей закон, який прийнятий в липні місяці, дає можливість кожному будинку обрати собі управителя. І знову ж таки правління даного будинку, це в якійсь мірі на подобі того, що в нас є об'єднані співвласники багатоповерхових будинків. Але ще Верховна Рада розширила там, ну, будемо казати, повноваження і дала можливість ще, ну, будемо казати, примінити ефективніші методи управління. Але крім того, хочу сказати про те, що мешканці житлових будинків, забудови яких 50-ті, 60-ті роки, 70-ті роки, ну, їм зараз важко самим визначатися і організовувати ці об'єднання, тому що вони є проблеми з капітальним ремонтом. Ми про це далі поговоримо, насамперед телефонні дзвінки. Нагадую, у нас змінився телефон 61 90 60. Запам'ятайте його, ставте свої запитання за ним. 61 90 60. У нас є перший телефонний дзвіночок, слухаємо вас, ставте своє запитання. Алло, доброго дня. Доброго здоров'я. Мене звуть Володимир. Я таке питання до вашого головного. Значить, у нас все погано йде з Московії. От там от йде така система, ЖЕКи викидаються і рейдери приходять. І типа ми нові хазяї роблять, якийсь там ремонтик, 100 раз піднімають ціну. Ну, от я так думаю, що нова ця влада, це. З приводу рейдерських захоплень, можливо, я хочу сказати громадянину, який задавав запитання, що ви, щоб всі зрозуміли, що міська влада, виконавчий комітет, депутатський корпус ніякому разі не стоїть на тому, що ми ліквідовуємо вже ЖЕКи, що ми всі будинки заставляємо, щоб вони вибирали управителів, тому що в нас є і досвід того, що я можу багато навести прикладів ефективного управління об'єднаних співвласників багатоповерхових будинків ОСББ, але є, на жаль, і прикрі випадки, от Сковороди 14, де голова ОСББ два роки назад зібрав кошти з мешканців 85 тисяч і все кинув на, як кажуть, на призволяще. І шукає вітра в полі. І шукає вітра в полі, і мешканці звернулися. Згідно статуту, який є ОСББ, що ніхто не має права контролювати фінансову діяльність того чи іншого об'єднання ОСББ, тільки правління, будемо казати, багатоповерхового будинку, об'єднання. Тому, звичайно, влада не залишила той будинок людина без допомоги. Ми допомогли підготуватись до зими, ну і інші такі є моменти. Але хочу сказати, що це буде добровільний вибір мешканців того чи іншого будинку. Тобто ми не стараємося нашкодити мешканцям. Просто це йде як альтернатива. І ми зацікавлені, міська влада, щоб мешканці того чи іншого будинку мали, ну, будемо казати, нормальне обслуговування. Так, їм надавались якісні послуги, як по водопостачанню, теплопостачанню і інше. А саме основне, щоб мешканець був задоволений. Споживач – це понад усе. У нас є дзвінок 61 90 60. Ставте своє запитання. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, ви в ефірі. Зірвався дзвіночок. Пане Юрію, на думку скептиків, хто, власне, противник цього закону, який пропонує, по суті, повне роздержавлення житлово-комунальної сфери і зняття, фактично, з держави зобов'язань щодо фінансування і утримання багатоквартирних будинків, що цей закон, по суті, відправляє мешканців багатоповерхівок з їхніми проблемами, такі, наприклад, будинки, як 50-х, 60-х років забудова, які потребують капітального ремонту, по суті, вільне плавання. І чи випливе, чи не випливе, невідомо. Як ви ставитесь? Ну, звичайно, це проблема дуже серйозна, тому що здебільшого ОСББ створюється в більш нових будинках. Да, це так воно є. Де тут менше проблем? Де менше, так, тільки будинок здався, і тут легше, і ремонтів таких немає. В старих будинках дійсно там, по-перше, живуть старші люди, і навіть знайти ініціативну групу, щоб створили, це дуже важко.
Ну, в свій час був якийсь підзаконний акт, що мала бути держава зробити при передачі ОСББ якийсь там капітальний ремонт. Капітальний ремонт, ну, як завжди, ці кошти ремонт мереж. Це проголосили, а гроші на це, звичайно, не виділили. Продекларували, да. Ні, ну, звичайно, що міська влада робить, тому що дахи роблять, і ліфти роблять, тому що це не під силу одному будинку старому зробити. Новий будинок, да, вони збирають кошти на ремонтний фонд, поступово ці збираються, і ті ж самі кошти, як колись. Вони сідають, потім цей ремонт можна зробити. В старих будинках це дійсно проблема, але я думаю, міська влада завжди буде допомагати. Тому Анатолій що... Макарович, от власне, приходить до вас ініціативна група, скажімо, будинку, якому 25 років. Ми хочемо створити ОСББ, але просимо допомоги. Яку допомогу місто може надати? Я хочу сказати, що в нас при управлінні житлово-комунального... По-перше, в нас в місті створена асоціація об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Сьогодні в ефірі присутній тут Юрій Владиславович як голова асоціації. Крім того, у нас в управлінні житлово-комунального господарства на Проскурівській 1 є головний спеціаліст, яка безпосередньо займається об'єднанням ОСББ. Ну і крім того, начальник управління, заступники, які можуть надати кваліфіковану допомогу, є і юридичний відділ. Тобто, якщо хтось забажає, от по створенню ОСББ, ми всім йдемо на зустріч. Немає місця такого, що ми перечили. У нас крім є дзвінок, і ми продовжимо. 61-90-60, слухаємо центр, вас. Так, що там... Алло. А, говоріть, будь ласка. Алло. Добрий день. Доброго здоров'я. Я житель мікрорайону Раково, Тягленко Василь Зінькович. Угу. Я проживаю в нашому дому, який приналежить до Міністерства оборони. І мікрорайон Раково на протяженні 15-18 років не приймається в комунальну собственність міста. Можемо ми, жителі мікрорайону Раково, війти і створити ОСББ? Я зрозумів запитання. Хочу сказати, що міська влада готова давно була прийняти мікрорайон Раково. Це в нас взагалі в місті позиція була міського голови Сергія Івановича Мельника, і зараз виконуючий обов'язки міського голови Чернилевського Костянтина Івановича була і залишається така, що всі житлові будинки, які є і гуртожитки, відомчий житловий фонд, а у нас в місті це і Південно-Західної залізниці житловий фонд. Ми минулому році прийняли в комунальну власність три останні гуртожитки державного підприємства «Новатор», що це об'єкти, будемо казати, житловий фонд є, ну, будемо казати, навантаженням на дані підприємства, і влада повинна цим займатися. Ми прийняли комунальну власність. І мікрорайон Раково, міська влада давно була готова, і рішення сесії міської ради були прийнято ще років 5 назад тому, щоб прийняти комунальну власність, але були виставлені умови, що Міністерство оборони передало для міста, потреб міста, госпіталь, який знаходиться на вулиці Довженко, на жаль, його не передали. Він на сьогоднішній день в жахливому стані, а також 50 гектарів землі, яка є. Ми хотіли, враховуючи те, що Міністерство оборони не має коштів. По суті, держава в державі. Держава в державі. Місто в місті, так? Фактично, Міністерство оборони ніяких коштів не виділяє на утримання житлового фонду. Ми навіть і минулому році два будинки, і в цьому році включили капітальний ремонт дахів, не дивлячись на те, що це житловий фонд не міської ради. І ремонт прибудинкових територій, і заміна контейнерних майданчиків в цьому році. Ми розуміємо, що це потрібно робити, і ми готові, міська влада готова, і будемо далі вести переговори про те. Ми ж знову написали звернення до Кабінету міністрів, щоб житловий фонд все-таки Кичі передали комунальну власність міста. Але в минулому році Кабінет міністрів прийняв постанову про заборону відчуження державного майна і про заборону передачі комунальну власність територіальних громад. І ця заборона на сьогоднішній день не змінена. Тому тобто, я розумію, по суті, місто хоче, так. Міністерство оборони не має можливості відповідно до закону це передати. У нас є ще одно, один дзвінок. Якщо в цьому році вже ні, а на другий рік повинно вирішитись по-любому, позитивно. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от історія вже довга ця. Зараз фінансово яким чином? По суті, це додаткове навантаження на бюджет. Звичайно. Разом з тим, це є оце от, нікуди не дінеться, мешканці нашого міста, так? Їх треба, і вони такі самі жителі Хмельницького, і їм треба теж допомагати. Вони можуть створити ОСББ? Там, можуть. Зараз. Можуть. Можуть.
квартири в них в приватній власності, я розумію. Тільки що, що самі будинки. Тобто, якщо вони створюють ОСББ, згідно от цього закону, який вступив в силу, держава має передати цей будинок. Всяких, тоді не буде діяти вже, цей мораторій, їх не стосується. Згідно цього закону, там дійсно вже відчуження відходить прямо будинку. І землі, тобто, цей закон якраз... Єдиний варіант нині, аби... Створювати, да, свою... Об'єднання, тому що любе... А потім вже заключати, як розумію, мікрорайон Раку, він особливий тим, що там житловий фонд, можна сказати, новий, це болгарське містечко, як в нас у місті кажуть. Ну, але цей житловий фонд, де Попова, Подовженко, там Майборського, звичайно, забудова старої забудови, і там допомога зі сторони міської влади чи допомога зі сторони Міністерства оборони обов'язково необхідна. І ми розуміємо, що зараз у нас є завдання дзвінок, знову армії... в нас телефон гарячий. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло, говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Мене звати Володимир. Значить, таке запитання. З 1 липня Верховна Рада прийняла закон про ліквідацію ЖЕКів. Запитання. Чи повинні ми сплачувати зараз кошти в ЖЕК? Дякую. Хочу сказати, що цей закон, який прийнятий, в тому законі немає ні жодного слова про ліквідацію ЖЕКів. Раз. Крім того, ви обов'язково повинні сплачувати квартирну плату, тому що ЖЕКи, де ви проживаєте, я не знаю, в якому районі, але ЖЕКи вам надають послуги на сьогоднішній день, є перелік послуг. Якщо ви створите окремо, вийдете, ну, будемо казати, з підпорядкування ЖЕКу, оберете управителя, тоді ви будете самі встановлювати квартирну плату, але повірте, все одно вона може бути не меншою, чим вона є і в ЖЕКі. Все буде залежати від технічного стану житлового будинку, які послуги захочуть мешканці отримувати, тому що ЖЕК може багато послуг надавати, але, на жаль, в зв'язку з тим, що, будемо казати, населення не платіжоспроможне, то цей перелік послуг не дуже великий, але є окремий, будемо казати, перелік послуг, які може ЖЕК надавати на платній основі. Крім того, хочу сказати, що... Це залежить від того, чи мешканці оберуть. Об'єдналися, і тоді дійсно тому ЖЕКу можна контролювати і замовляти ці послуги. Чому це об'єднання дає позитив? Пане Юрію, от, власне, є така думка, що, власне, провал всіх попередніх ідей створення ОСББ, в нас були по суті, з 2001 року мусолиться це питання. В 2009-2014 роках в нас діяла там загальнодержавна програма реформування розвитку ЖКГ теж. Але все розбивається об лінь мешканців будинків. І немає ініціативи. Всі думають, що хтось прийде, хтось Боже і зробить. Ну, хто ж вам зробить? Це ж будинок ваш, ваші сходи, ваші ліфти. Ніхто зі сторони не прийде, краще вас не зробить. А об'єднавшись, тоді дійсно навіть і запросити, і якусь допомогу попросити, тоді вже легше, коли вже об'єдналися. Да. Ну, дійсно, як характеристика показує, десь 80% народу в будинку пасивні, 10% ініціативні. От якраз на цих 10% і лежить ініціатива, щоб будинок краще жив. У нас є знову вже дзвінок, слухаємо вас, ставте своє запитання. Алло? Алло, говоріть, будь ласка. Алло. Ми чуємо слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би з містерком Анатолієм переговорити. Будь ласка. Я вас слухаю уважно. От у нас дом Пілотська 7. Так. 20 років существує дом, і ЖЕК ні раз не делав ні одні услуги. Не підключив ні лампочку, ні ремонт, нічого. Кроме того, що ми єдинственно просили водоканал зробити нам ремонт на вулиці. А ви говорите о том, що ЖЕК робить услуги. Ну, я хочу сказати вам про те, що я готов зустрітися з мешканцями вашого будинку на наступній неділі. Я призначу на будь-який день, вечірній час збори, і я з мешканцями вашими зустрінусь. І будуть запрошені працівники ЖЕКу, майстер, начальник ЖЕКа. І нас такого місця в будинку немає, щоб ЖЕК не надавав послуги. Ну, я хочу сказати, що ви не об'єктивно кажете про це, тому що без ЖЕКа ні один будинок на сьогоднішній день не обходиться. Ви маєте право зараз, виходячи з цього закону, який прийнятий,
собі вийти з ЖЕКа і спробувати управління. А чи може, скажімо, будинок зібратися і вирішити перейти під обслуговування іншого ЖЕКа? Може. Зараз є до цього закон, тільки що треба створити це об'єднання. Закон дозволяє. І тоді переходити в любе від управління любі. Але ми самі навіть пропонуємо мешканцям багатьох будинків, що, будь ласка, беріть, створюйте ОСББ, виходячи з цього, що закону прийнятий. Ну, як сказав Юрій Владиславович, це непросте питання, тому що да, це... кожному будинку багато є дуже, я не хочу нікого образити, але людей, ну, які пасивних, да. пасивні, не хочуть, чи не, за, ну, всі не думають, мають що часу, прийде, що хтось має це зробити. А крім того, ті послуги, які вам надає ЖЕК за те, що ви платите, кожний мешканець вправі, в кожному ЖЕКі є особовий рахунок, картка, в якій відображаються ті послуги, які надає ЖЕК. Коли проводиться ремонт поточний, що будинку 20 років, то капітальний ремонт через 50 років. Щорічно йде обстеження, підготовка будинку йде до нового опалювального сезону. І якщо мешканці того чи іншого будинку, мене дивує, що ви за 20 років прожили, ні разу не звертались до міської влади. У нас цілодобово працює служба 1580. І вона, служба, реагує на всі звернення громадян. І зразу йде доручення тому чи іншому ЖЕКу чи керівнику, тобто, йде по суті, реагування. Варто повинна... Якщо стукаєш, тобі відкривають. Да, у нас є ще один телефонний дзвінок, слухаємо вас. Ставте, будь ласка, своє запитання. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Доброго здоров'я. Мене звати Анатолій, я хотів би задати запитання таке. Ми більше будинків 20-30 років існують, і вони весь час сплачують кошти в ЖЕКи. І відповідно до законодавства ЖЕКи повинні проводити капітальний ремонт комунікацій, стояки, каналізація, електрика, ремонти в під'їздах, дахів ремонти, але цього не проводиться. Якщо ви пропонуєте вийти з ОСББ, то яким чином будуть ці роботи компенсовані тим, хто виходить з ЖЕКів і створює ОСББ? Ну, я хочу вам сказати, що є період проведення, термін проведення капітального ремонту. Щорічно будинки обстежуються, і ми в цьому році виділили 8,5 мільйонів гривень на капітальний ремонт житлових будинків. Це комунальні форми власності. Це ремонт покрівель, ремонт сантехнічного обладнання. І крім того, виконкомом міської ради прийнято було рішення ще 2007 році, що ремонт і обслуговування внутрібудинкових мереж, тобто гарячого водопостачання і теплопостачання, передано ці функції нашим двом комунальним підприємствам. Це теплокомуненерго, південно-західним тепловим мережам. І ми від цього маємо великий позитив. Тобто підприємства, ці наші два комунальні, які надають послуги, вони надають від котельні до приладу в квартирі. Тобто вже там ЖЕК цих ремонтів не проводить. І я можу дати великий перелік і робіт, яких зроблений за ці роки, і в минулому році, і в цьому році. І ця робота ведеться поступово, це утеплення, це заміна, будемо казати, там запірної арматури, ну і ті інші роботи, які проводяться. Власне, але от, питання виходить, таке, якщо... створюється ОСББ, виходять ЖЕК, гроші, чи може ЖЕК передати ту суму сказати, на капремонт, чи є воно, це можливо, чи це реально? Це питання не врегульоване ніяким законодавством, тому що відколи в нас була квартирна плата, вона ніколи 100% не покривала потреб на ті цілі, які необхідно було, щоб можна було, ну, будемо казати, ефективніше експлуатувати житловий фонд, накопичення. Крім того, ця інфляція, яка в нашій державі є, взяти навіть в минулому році, курс долара був 1:8, а зараз 1 був до 40, 1 до 23. І навіть ті накопичення, які були, на жаль, вони не проіндексовані, і вони втрачають, мені прикро про це говорити, але це не залежить від міської влади. Гроші, які, по суті, згоріли. Взагалі, у нас є ще один телефонний дзвінок, і далі ми продовжимо. Так. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий вечір. У мене є запитання. Це по Кам'янецькій 45 дом. Це біля тюрми, де офіси стоять. Там в дворі повністю там робили там ремонти, і там не засортировано ні одної дрожки. В дворі повністю там розрито все. Зрозуміло ваше запитання. Там, де магазин, де хутро є. Там хто ніхто не хоче робити навіть.
Я дам доручення. Я дам доручення сьогодні ж інспекції нашої з екології благоустрою, і ми виявимо того порушника, не порушника, а виконавця робіт, і хто не виконав благоустрій, обов'язково благоустрій буде зроблено. Що стосується ремонту прибудинкових територій, я хочу сказати, що в цьому році, як ніколи, в минулому році ми біля 173 житлових будинків багатоповерхових виконали ремонт прибудинкових територій, біля яких ну, вже багато років не проводиться ремонт, а в цьому році вже біля 200 житлових будинків. І цю роботу ми продовжуємо і далі. Тобто це питання, яке задано, буде взято на контроль, і ми обов'язково роботи будемо виконувати. У нас є ще один телефонний дзвінок, слухаємо вас, ставте своє запитання. Алло. Говоріть, будь ласка. Доброго дня, мене звати Володимир. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, мене цікавить таке питання. Є хутір Дубівський, це в мікрорайоні Дубівський, і об'єднання громадян. І от в нас вже багато-багато років проблема з облаштуванням дороги. Чи можливо вжити якісь заходи по виділенню коштів на організацію дороги? Це перше запитання. І друге запитання. Поруч притулок бездомних собак, який просто наводить жах на мешканців мікрорайону. Малі діти, це все шум, гам, антисанітарія. Ми звертались в профільну комісію, ми писали міському голові. Чи можуть бути прийняті міри про перенесення цього притулку? Дякую. Дякую за запитання. Питання утримання притулку цього, воно є дійсно болючим. І в центрі міста, ну, ясно, що ніхто не може його розмістити. Ну, немає такої відповідно території. Там все-таки окраїна міста. Єдине, якщо раніше було там менше тих ну, тварин, ну, собак виловлювали і, будемо казати, їх чи забирали, а зараз фактично ну, їх ніхто не забирає, і вони там утримуються. І на сьогоднішній день не задовільняє робота того орендаря, який орендує це, ну, будемо казати, цей притулок. Він давав великі зобов'язання, який там буде порядок. І буквально на минулій неділі було засідання двох постійних депутатських комісій, прийнято рішення про розірвання договору оренди, і будуть знову ж таки передані. Поки що іншого місця для потримання у нас собак немає. З приводу дороги. Але чи можливо от об'єднання ОСББ, скажімо там, чи на умовах там співфінансування частину збирають мешканці, іншу частину додає місто? Хочу сказати про те, що в нас в місті запроваджена практика виконання таких соціальних проєктів на умовах 50 на 50. Що це значить? От в минулому році мешканці вулиць Короленка, комунарів, басейну вирішили побудувати каналізаційні мережі по своїх вулицях. Це дуже важливо, тому що екологія – питання надзвичайно потрібно. І міська рада, депутати пішли на зустріч, виділені були кошти з міського бюджету. 50% коштів зібрали мешканці, 50% кошти міського бюджету. І ці роботи були зроблені, за що, ну, будемо казати, хмельничані. Тобто, по суті, ця так. Громада, це об'єднання може об'єднатися і таким чином може, звертатися? Звичайно, але ми розуміємо фінансовий стан, але самого населення. Але ця дорога в нас є в плані. В цьому році на капітальний ремонт доріг виділено 67 мільйонів гривень. Чи мало, чи багато? Буде шанс, що вони цього року ще зможуть? В цьому році ні в якому разі. Шансу не буде. Ми єдине, що в цьому році ще раз підсипемо, що можна, щоб можна було добиратися. Але виготовляється проєктна документація. І на майбутнє ми цю ремонт зробимо. Крім того, в місті Хмельницькому... У нас є дзвінок, далі продовжимо, слухаємо вас. 61-90-60. Алло? Зірвався дзвіночок. Хочу продовжити сказати, що в місті Хмельницькому 428 кілометрів доріг взагалі не мають твердого покриття, тобто не заасфальтовані. Є дзвіночок, дозвонилися. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. У мене вопрос. Программа мэрии 50 на 50 по поводу утепления жилых домов, когда устанавливается счетчик на тепло. В чем она заключается, каким образом проводится и какие средства на нее выделяются? Дякую. Дякую за запитання. Ще в 2013 році в сесії міської ради прийнята програма «Теплий дім». Суть цієї програми – мешканці
будь-якого житлового будинку в нашому місті, багатоповерховому, незалежно, чи це ОСББ, чи це кооперативні будинки, чи міської комунальної власності, чи навіть житлові будинки, які знаходяться в мікрорайоні Раково, мають право провести збори мешканців і проголосувати, що вони згідні виконати утеплення даного будинку. І 50% міська рада виділяє з міського бюджету, але 50% за кошти мешканців даного будинку. І на той будинок обов'язково встановлюється лічильник обліку тепла. Це ще раз дає можливість мешканцям переконатись в тому, що це добра справа, чи це буде цей проєкт окуповується за 2 роки максимум. Пане Юрію, як часто об'єднання співвласників погоджується на такі умови, на такі програми? Ну, тут ще нові утепляються будинки, але тут в програмі є деякі нюанси. Коли створили програму, дуже багато бюрократичних перепон було. Зараз трохи скоректували цю програму, вона полегшить роботу, тому що в Кам'янці там вона краще працювала, в нас трошки з проєктним було. По поводу лічильників, що я хотів сказати. На сьогоднішній день держава фінансує енергоефективні заходи. Тобто можна взяти кредит ОСББ, держава верне 40%, плюс 15% верне ще наш міський бюджет. І отримаєте дуже, дуже вигідно, скажімо, для те саме. Тобто всі наші державні банки фактично зараз співфінансують енергоефективні заходи. І лічильники от зараз, вона, зараз дуже ефективно брати. Створює. Треба по кошти. Суті, головне знайти ту ініціативу. Групу, яка би щось робила. От іменно. А зараз це от якраз є момент, поки не знаю, буде на другий чи не буде. А зараз це є. Сбербанки, інші банки наші дають. Я хочу сказати, що в нас в цьому році на взагалі в місті 569 житлових будинків мають лічильники обліку тепла. Це ну, дуже важливо, тому що два рази менше фактично потреб платиться. Я хотів би, щоб мешканці міста розуміли, що ні в якому разі ні Теплокомуненерго, ні Південно-Західний тепловий мережі не ставлять завдання обдерти ту іншу чи іншу сім'ю. Ми стоїмо на стороні, щоб було, ну, є лічильник електроенергії, і всі знають, скільки спожив, стільки оплатив. То, по суті, і ця робота продовжується те? В цьому. Ну, за те, що взяли. Все, дякую вам, наш час вже завершений. На цьому кажемо до побачення. Дякую всім, хто був із нами, хто був активний. Це була передача «Тема». Побачимось незабаром. Думайте, аналізуйте і робіть висновки.